7 грудня вулиця Личаківська. Припарковане на зебрі авто впадає в очі львівським патрульним. На пішохідному переході забороняється зупинка автомобільних транспортних засобів. В той момент, коли ми виходили з автомобіля і підходили до автомобіля, почав здійснив рух, від'їхав десь на 10 метрів і зупинився. Водій дивно поводиться і довго шукає документи. І врешті-решт навіть зізнається – пив, але за кермом сидів не він. Як ви стоїте за рулем? Я їхав за рулем. Я не від'їжджав. Від драгера чоловік теж відмовився, довелось вести на експертизу. Пан Мусієвський здав аналіз свічі, і на другий день вже я пішов особисто на КОС РУДА і забрав висновок. Висновок був позитивний, що особа перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Понад 65 моль показала експертиза, і це при нормі 10,5. Справу передали на розгляд Феміди. Втім, суддя Володимир Мусієвський цього разу на нього не прийшов. Це третє засідання, яке відкладається. Спочатку матеріали справи надійшли до одного із судів, який заявив собі на другому судовому засіданні самовідвід. Виявилося, що він знає особу правопорушника. Матеріали справи перейшли до іншого судді, яке сьогодні відклала з невідомих причин розгляд справи. Захисники Мусієвського повідомили, правопорушник хворіє. На робочому місці його також не виявилось. Є пан Мусієвський? А в нього сьогодні справа на другу годину призначена, в інтернеті бачили. Я призначена на секретар, що всі вони в плані. Він від сьогодні навіть однаково, так? І хворіти за таких обставин справа вигідна, адже щоб довести чи спростувати вину судді, залишилось дуже мало часу. На розгляд такого правопорушення закон визначив лише 3 місяці, тож варто поспішити, певні юристи. У випадку, якщо під час розгляду справи будуть належно надходити повідомлення особі, яка притягається про розгляд справи, і в нього справді будуть поважні причини, тимчасова непрацездатність, то теоретично ситуація, за якою даний строк пройде, і особа не буде притягнута до відповідальності з закриттям Мінсправи, можливо. Тоді єдиний вихід – звернутися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Так держслужбовця, який порушив правила суддівської етики, можна покарати хоча б дисциплінарно. Вікторія Васкевич, Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.